Прийшов той день Христового Різдва. Той день прийшов, якого всі чекали. І радістю наповнились серця людей, що Господа пізнали. В цей день святий з'явився Цар Небес, прийшов у світ у вигляді дитини для того, щоб дізнався світ увесь, що є спасіння в дивної дитини. Христос не йшов для слави чи хвали її, йому на небі вистачало, та він прийшов, щоб з вами ми могли ввійти так просто у ворота раю. Він знав, що шлях цей буде нелегкий. Він знав, що йде на смерть і на страждання. Він знав усе. Та шлях тернистий свій пройшов Еммануїл без нарікання. Він знав про те, якщо він не помре, то всіх чекає Божий суд і кара. А карою за гріх є, звісно, смерть. І тоді йому нічого не лишалось. Усі дивились на просте дитя. Просте дитя, як і простий початок. Ніхто не знав, як далі для Христа піде дорога. Навіть рідна мати не знала про такий страшний кінець. І з усіма і тішилась, і раділа, аж поки не побачила вінець і збите в ранах свого сина тіло. Для нас прийшов сьогодні Божий Син, як і тоді він, як мале дитятко, та разом з тим, як і Спаситель він, який вже не лежить у бідних яслях. Тому сьогодні радість і серця людей, що Господа пізнали, прийшов той день Христового Різдва, той день прийшов, якого всі чекали. Радіють всі, дорослі і малі, і радісно хвалу співають Богу. Тому давайте будемо вдячні й ми. І пам'ятаймо також про Голгофу. Амінь.